Кількість політв'язнів на тимчасово окупованих територіях з кожним роком зростає. Ескандер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, чия діяльність безпосередньо пов'язана з дослідженнями долі політв'язнів, зазначає, 2022 року площа досліджень збільшилася від окупованого Криму до окупованих територій Херсонської та Запорізької областей. 2022 року ми почали займатися питаннями там воєнними злочинами і порушенням прав людини на тимчасово окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. Чому? Тому що там компактно проживають теж представники корінного народу, тобто в Генічському районі Херсонської області та в Мелітополі в Запорізькій області. Ну і в цілому, от якщо ми говоримо про ситуацію з порушенням прав людини, то тут, за нашими даними, вже понад 495 політичних в'язнів і переслідуємих за кримінальними справами, 272 з них – це представники кримськотатарського народу. Ці цифри, вони говорять про, серед них і є і ті, хто, наприклад, знаходяться в містах несвободи, і ті, хто знаходяться, скажімо, вже звільнилися і повернулися додому. Є ті, хто знаходиться за межами Криму окупованого, але по відношенню до них відкриті кримінальні справи, вони заочно заарештовані. Такі, наприклад, як Мустафа Джемілєв, Рифат Чубаров, я, Ленур Ислямов. Тобто відкриті кримінальні справи, заочно ми заарештовані, але ми не знаходимося в містах несвободи. Однією з частин діяльності Кримсько-татарського ресурсного центру – пошук затриманих політв'язнів. Ескандер Барієв повідомляє, що чимало обшуків закінчуються затриманнями, проте куди відвозять арештованих, окупаційні силовики не повідомляють навіть родичам. І завдяки активній нашій діяльності ми знаходимо людей, які знаходяться або в СІЗО, або знаходяться на оперативних квартирах ФСБ. І у нас дійсно є багато таких випадків, зафіксованих нами, коли ми знаходили вже людину, і завдяки той реакції ФСБ вимушені були, скажімо, визнавати, що та чи інша людина знаходиться в тому чи іншому, скажімо, СІЗО. І це важливо, тому що близькі, там родичі не знають, де знаходиться їх людина, їх близька людина, і вони не можуть ні зробити передачу там якоїсь їжі, там якогось там одягу. І дійсно, коли вже вони офіційно починають визнавати, це теж для близьких дуже важливо, тому що вони хоча б знають, що людина жива і вона знаходиться в містах несвободи. У 2025 році вони активно продовжили, якщо вони давали або демонструють оперативні зйомки, то в цих оперативних зйомках вони, скажімо, не надають інформацію, ні прізвище, ні ім'я, а просто надають інформацію, що от в такому-то регіоні був затриманий такий-то, такий-то там або за співпрацю з спецслужбами України, або за держзраду, або там по іншим справам. Отут, опять-таки, і тому нам треба потім намагаємося шукати, хто це за людина, коли була затримана. Окупаційні силовики цинічно застосовують методи психологічного тиску на рідних політв'язнів. У Кримсько-татарському ресурсному центрі наголошують, своєчасна реакція на випадки насильницького викрадення має вагоме значення для порятунку ваших близьких. У 2025 році ми зафіксували такі випадки, коли вони, крім фізичного тиску, роблять психологічний тиск. І нам відомі такі випадки, коли, наприклад, політв'язні говорять про те, що от ваші близькі там померли, і присилають або імітують якусь телеграму, яка повідомляє про це. А потім через деякий термін людина узнає, що там все-таки близькі живі на свободі і все добре. Тобто і отакі випадки були, і про них теж ми намагаємося публічно говорити, і це дійсно потрібно говорити. Ну і користуючись ситуацією, я знову ж хочу звернутися до всіх родичів, що треба все одно своєчасно говорити про це.
І насправді, от за останні роки, завдяки тому, що ми своєчасно реагували на той чи інший випадок насильницького викрадення з боку силових структур окупаційної влади, російської влади, то або людину звільняли. І був шанс людини потім там виїхати і залишитися на свободі. Або ми знаходили, що людина все ж таки жива і знаходиться в тому чи іншому місці. І це теж дуже важливо, тому що для нас важливе життя кожної людини. Окупація Криму несе загрозу не тільки корінному населенню, що залишились на півострові. Багато кримських татар були вимушені покинути рідні землі заради безпеки і свободи, але і це має негативні соціальні наслідки. Вже з 2022 року багато виїхало і в треті країни. Ще теж для нас дуже, скажімо, небезпечно це виклик для кримських татар, тому що це, скажімо, проблема в майбутньому, коли ми можемо говорити про асиміляцію, да? Тому що люди компактно не мешкають, вони не знаходяться на рідній землі, вони вже не можуть, скажімо, отримувати ні освіту, ні зберігати мову і так далі. Тому тут це загроза того, що можна асимілюватися в той чи іншій країні. І це для кримських татар дуже велика проблема, починаючи з 1783 року.